14-й трамвай – символ незламності та стабільної ситуації у Запоріжжі, каже місцева жителька Орина Остапчук. Саме з інформування про режим його роботи розпочиналося щоденне звернення секретаря міської ради Анатолія Куртєва на початку повномасштабної війни. Завдяки цьому маршрут і став своєрідним мемом. Я бачила в телеграмі, кожен день я відсвітував про це. Навчаюся в університеті, то навіть деякі педагоги на парах могли вставити в свою презентацію це певним мемом про трамвай, тому що він на постійній основі викладував про цю інформацію. Постійно була інформація в його телеграм-каналі про всі, якби, технічні, якщо були якісь проблеми, інформував завжди. Потрібно, тому що якби багато людей користуються цим маршрутом, і вони повинні були бути в курсі того, що як не їздить за часом. А це той самий 14-й трамвай. Він має найдовший маршрут у місті і сполучає Шевченківський район з центром Запоріжжя. Спочатку повномасштабного вторгнення проїзд до ньому безоплатний. Водійка трамваю Людмила Колябіна розповідає, цей маршрут користується попитом у містян, як у перші дні вторгнення, так і зараз. Дуже багато бабушек сідають на автостраді, їдуть до цирка, тут видають і безплатне харчування, хліб. Дуже зручно. Людей теж багато. Мабуть, з 3 до 6 оце отак наплив. І виходний день на базар люди дуже багато їздять. Мені подобається, тому що дуже зручно. Також, якщо ти хочеш поїхати, наприклад, в центр міста, то ти можеш швидко добратися до нього. Також це безкоштовно. Користуюсь майже кожен день. Їжджу вранці, коли потрібно на роботу. Та з роботи, собственно, там. Так, в цілому мені все подобається. За словами секретаря міськради Анатолія Куртєва, на початку вторгнення 14-й трамвай був один з небагатьох, які працювали у місті. Саме тому інформував запоріжців про його роботу. На той час у нас нічого не працювало. Інформативно люди не знали, як їм використовувати цей транспорт. Ви ж пам'ятаєте, да, у нас і комендантські години змінювалися, відповідно, і рух транспорту змінювався. І для того, щоб було зручно для містян, я повідомляв. Після того, коли вже цього не потрібно було робити, і то я тоді вже і на своєму телеграм-каналі цю інформацію їм надавав. Ну а так залишилося, всі радуються. Ну і я радуюсь, що 14 трамвай асоціюється саме зі мною. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.